Повертаємося у студію програми «Саба». Мене звати Єлизавета Цареградська. Вітаю всіх, хто до нас щойно приєднався. І ми вже готові вітати наступного гостя в нашій студії. Це економіст Сергій Фурса. Доброго ранку, пане Сергій. Звісно, що ми хочемо з вами обговорити таку вже низку розслідувань Аль-Джазіри стосовно наших корупційних схем українців в Україні, зокрема. От останнє повідомлення, яке з'явилося, це про те, що президент-втікач, славнозвісний Віктор Янукович, незаконно вивів з країни $1,5 мільярди за допомогою компанії, яка була близька до вже екс-голови Національного банку Валерії Гонтаревої. Що ви можете сказати з цього приводу? Ну, по-перше, ці $1,5 мільярди не є якоюсь таємницею вже давно. А по-друге, там з допомогою це таке питання. Там не допомога. Вони виступали брокером при офіційних операціях з купівлі цінними паперами. Тобто це, знову ж таки, це не нова інформація. Вже давно відомо, що вони виступали брокером, але називати, що це виводили з допомогою, якось нелогічно. Тобто давайте зупинимось, тому що сама Валерія Гонтарева вже ніби коментує це і говорить, що вони здійснювали, здається, якщо я не помиляюся, супровід цієї документації, яка була повністю законна. Якось так вона висловилась. Дивіться, там ці контори, на які якось виводили гроші Януковича компанії з різних державних компаній чи державного бюджету, купували державні цінні папери у Ощадбанк. Брокером в цих операціях виступав ICU. Тобто вони просто клікали на біржі кнопочку для того, щоб провести цю операцію. Угода досягалася між Ощадбанком і цими компаніями. Тобто там і Ощадбанк контролювався Януковичем, розуміємо, ці компанії контролювалися Януковичем. Для того, щоб провести цю операцію через біржу, їм потрібно було використання брокера. От брокером був ICU. Тобто чекати від країни того, що, я не знаю, зараз влаштують якусь перевірку Гонтаревій чи ще щось, не знаю, заведуть якусь справу, цього не варто. Я просто не розумію, за що справа. Єдине, що ми можемо сказати на адресу ICU, чи було повністю проведена така операція KYC, ідентифікація клієнта. Тобто, коли ви робите будь-яку операцію з торгівлі цінними паперами, ви завжди перед цим проводите ідентифікацію. Тобто, йде обмін документами між обома компаніями, який має засвідчити, що і там нормальні компанії, і вони можуть проводити операції. От єдина претензія, яка може бути у регулятора, навіть не у прокуратури, а саме у регулятора до ICU, це чи повністю була проведена ця процедура ідентифікації. Ще одна новина, про яку вже обговорювали, але тим не менш не можу запитати у вас, це знову ж таки ще одне розслідування Аль-Джазіри, але вже стосовно ще таких одіозних осіб, як Онищенко, Фукс та Сергія Курченка. Тобто Онищенко і Фукс купили компанію, яка володіє $160 мільйонів, здається, заморожених активів екс-президента Віктора Януковича. Почався просто якийсь неймовірне перекидання звинуваченнями, як це вже заведено в Україні. І от Онищенко намагається відкараскатися і сказати, що це все неправда, і я не я, і хата не моя. Ваша думка з цього приводу? Тут, власне, це якісь розбірки між різного рівня корупціонерів в Україні, то їх особисті справи. Те, що ризик в тому, що ці $1,5 мільярди, яке рішенням чудового секретного Краматорського суду конфіскувала Генеральна прокуратура, ризик того, що державі в один день, через 3 чи через 5 років доведеться повертати ці кошти, він існує. Саме через це, що це рішення було досить таке сумнівним. І саме тому воно було засекречене і проведено незрозуміло де, незрозуміло яким судом. Це ризики. А що там щодо того, Онищенко купував чи не купував? Зрозуміло, що ці офшорки, які володіють цими грошима, це ж не одна компанія, у якій є $1,5 мільярда. Там 10-20 компаній. І зрозуміло, що всі вони не управляються офіційно Януковичем і так далі. Там завжди є якийсь Папандополос з Кіпра. І оці всі Папандополоси будуть подавати до суду. Вони, звісно, програють всі суди в Україні. Але потім, коли вони підуть в ЄСПЧ, то там в них дуже високі шанси виграти. Знову ж таки, через те, що рішенням по якомусь бомжу забрали $1,5 мільярда з різних рахунків, з різних фірм, до яких, власне, цей бомж не мав стосунку.
він там десь його паспорт використовували в одній конторі. Тобто це рішення досить сумнівне, це ризиковане, і це може коштувати державі $1,5 мільярда. Тому що було раніше, коли ці кошти були заморожені? Вони були заморожені, вони лежали в Ощадбанку. Мінфін, український уряд, просто забирав ці гроші через випуск валютних ОВДП. Тобто формально збільшувався державний борг, але оскільки борг самому собі, то ці кошти просто використовувалися бюджетом України, просто використовувалися українською державою. Коли конфіскували, то нічого не відбулося, наче так. Просто кошти повністю перейшли. Не те, що вони кожен рік там нові ОВДП випускали і назад повертали ці кошти. Ці кошти повністю перейшли на бік держави, але у той же час у держави є ризик повністю ці кошти втратити за 3-5 років. Хочу ще продовжити тему стосовно, в принципі, конфіскованих коштів Януковича, тому що тема досі тримається, про неї говорять, і напевно через те, що постійно там підігріває інтерес там і головний прокурор Луценко, який говорить також на цю тему. От ваше бачення взагалі цієї проблеми, тому що знову ж таки проблем дуже багато, і зокрема навіть про те, що нібито конфісковані гроші не можуть навіть освоїти. Ні, з проблемою з освоєнням у нашої влади принаймні про ніколи це проблем говорить не було. генеральний прокурор. Вони частково. По-перше, розумієте, це ж не те, що $1,5 мільярда лежало в Ощадбанку. Там це ліквідність, так, вона була розподілена. І просто так прийти і забрати в банку $1,5 мільярда – це кинути банк під жернова банкрутства. Тобто це довгий процес забирання цих коштів. Перше, вони майже половину вже витратили цих коштів. Ще там половина буде якось витрачатися наступний час. Але знову ж таки, це величезний ризик, під який Генеральна прокуратура підставляє українських платників податків. Ще через 3-5 років доведеться повністю $1,5 мільярда повертати. І вже не на рахунок Ощадбанку, де знову ж таки можна було б заморозити, а на рахунок, який в ЄСПЧ вкажуть всі ці попандополоси. Неважливо, це буде Аніщенка чи буде якийсь визнаний кіпрський офшор. Так? Вони всі скажуть, от нам в нормальний банк, в нормальній країні переведіть кошти. І там вже Україна не зможе ці кошти заморозити. Тобто тут є величезний ризик. Ще до одного заморожування коштів Ренат Ахметов, наприклад, знову, не знаю, ви кажете Попандополос, напевно, це черговий Попандополос у Рената Ахметова, тому що голландський суд виніс рішення про те, що потрібно заморозити активи голландських компаній групи System Capital Management, які, власне, належать Ренату Ахметову. Що можна сказати про це, чого чекати, тому що, знову ж таки, це вже не перше заморожування його коштів. Насправді, це те саме замороження коштів, просто голландський суд визнав суд Нікосії, тому що всі ці компанії зареєстровані в Нідерландах, і саме тому потрібно було його рішення. А це суд між Попандополосами, але яка в Попандополоса це фірма Рага, яка там представляє, не знаю кого там, Льовочкіна, Хорошковського, Фірташа, ще когось. Суд через Укртелеком. І насправді, знову ж таки, тут є слід Генеральної прокуратури, яка зараз намагається націоналізувати Укртелеком, підігруючи тут Ахметов. Тому що Ахметов не заплатив за Укртелеком, купивши його 2013 року у цієї фірми Рага, де там всі, кому, знову ж таки, Попандополоси були, хто там за нею скривається, важко сказати. Він не заплатив. І наразі вони вимагають ці гроші. А сам Укртелеком Ахметову не потрібен. Це була така програшна, насправді, приватизація. Всі побачили, що нічого з ним зробити вже не можна. А державі потрібен Укртелеком? Ні, державі взагалі не потрібен Укртелеком, тому що, знову ж таки, ми кажемо про приватизацію і про те, що кожен державний актив – це корупція. Збільшувати кількість державних активів, при тому, що актив такий, як Укртелеком, який старіє кожен день морально, так, і він не цікавий вже нікому, крім там цієї нерухомості, яка може ще залишилася на ньому. Тому державі точно не потрібен Укртелеком. І більш того, державі не потрібно сплачувати за нього ті шалені кошти, які формально за приватизацію отримали в 2011 році. І хоч фонд держмайна каже, що вони не будуть нічого сплачувати, бо там прийнятий якийсь закон, але приватизація Укртелекому, ця продаж Попандополосам у 2011 році відбулася до цього закону. Тобто є ризик, що хто б там не був, не залишився, чи Ахметов, чи ці Попандополоси, вони ж знову ж таки підуть в ЄСПЧ і скажуть, дивіться, ми заплатили за актив, і байдуже, що вони там використали ті самі державні кошти, щоб заплатити. Формально, з точки зору європейського права, вони заплатили за актив. Вони прийдуть в ЄСПЧ і скажуть,
а в нас забрали актив, давайте пусть нехай держава поверне нам кошти. І нехай поверне не в гривнях, як ми платили в 2011 році, ми ж іноземний інвестор, нехай вона поверне нам в євро. І держава знову ж таки попадає там більше, ніж на мільярд євро на цьому процесі. Тому є певні проблеми зараз Ахметова, але заморозили 820 мільйонів доларів, так, чи євро, але це не всі його активи, тобто він не відчує фактично нічого. Ну, заморозили його квартиру в Лондоні, ну і байдуже, він не зможе її продати, а він і так не збирався продавати. Так само, як замороження акцій Метінвеста чи ДТЕК, він не збирався продавати ці акції, тобто на нього це фактично не впливає. На бізнес компанії, на бізнес Метінвеста, на бізнес ДТЕКа це не впливає. Це може якось опосередковано впливати на українців, таке замороження його коштів? Ну, ні, насправді не може. Знову ж таки, якщо воно впливало на Ахметова, воно могло впливати і на українців. А так, ну, можливо, лише на вболівальників Донецького Шахтаря, якщо Шахтар менше купить бразильців цього року, через те, що Ахметов буде більш обережний з усіма цими переказами. Але ні, на українців не вплине жодним чином. Знову ж таки, якщо це не завершиться тим, що Україна програє через 3-5 років суд в ЄСПЧ, і українці не вимушені будуть сплатити ще мільярд євро кому завгодно. ну, тобто це така собі мильна бульбашка, або ви в цьому взагалі не вбачаєте якихось наслідків як таких? Ну, дивіться, це конфлікт між двома олігархічними групами. Одна група, хто б там не був, купила спочатку Укртелеком на приватизації, використала для цього державні кошти, до речі. Потім перепродала Ахметов, але Ахметов не заплатив за це актив. І він не хоче платити за це актив. І ось ця група, яка представляє там байдуже кого, вона намагається забрати у Ахметова кошти, які він має сплатити за Укртелеком, оскільки Укртелеком перейшов в його власність, а Ахметов не заплатив. Оце внутрішній конфлікт. Проте він стосується держави, тому що є цей процес націоналізації. Не було б процесу націоналізації, намагання прокуратури забрати те, що не потрібно, то держава тут взагалі не приймала жодної участі. Ну, про такі певні прогнози стосовно там справи Ахметова ми вже поговорили, а ще хочу запитати, от як ви бачаєте розвиток цієї всієї справи з конфіскацією коштів Януковича в подальшому? От там, не знаю, ну нехай візьмемо якийсь визначений період, там це 2018 рік. 2018 ніяк, жодним чином. Ну просто всі кошти, які 1,5 мільярда є, вони, може там щось знайдуть, вони будуть використані бюджетом України. Будуть йти суди поки що в українських юрисдикціях з боку всіх цих попандополосів, які, звісно, їх програють в Україні. Хоча б добре було, щоб вони їх виграли. Просто якщо б вони виграли ці суди, ми повернули ці кошти на рахунок Ощадбанка і заморозили знову. І знову ж могли їм користуватися. Проте вони навряд чи програють в Україні. І я просто думаю, що головна частина цієї справи буде в ЄСПЧ потім, але це буде не наступного року, не цього року. А якщо не цього року, то коли можна прогнозувати? Ну, там довгий процес, просто мають пройти всі судові інстанції в Україні, тобто там апеляційний суд, Верховний суд, а потім вони тільки можуть подаватися в ЄСПЧ. Ну, мені здається, все, що пов'язано з Януковичем, з його там судовими справами і розглядів, це все дуже довготривалий процес, і тут нічого не можна сказати чомусь. От, на жаль, і стосовно навіть цих коштів, те, що ми там бачимо, спостерігаючи за справами, які розглядаються в суді, ну, воно стоїть на одному місці, а візи нині там, як то кажуть. Ну, і від цього виникають запитання, чи не вигідно це комусь. Ну, таке от, я не знаю, бетонування чи що цієї справи? Чи ви так не вважаєте? Так нема бетонування. Насправді проблема ж в іншому, що цей Краматорський суд там за одну ніч щось там навирішував, забрав, і це досить сумнівне юридичне рішення. Взагалі, великі юридичні справи, вони тягнуться досить довго, судові справи. Це нормальний процес, коли вони не займають 1-2 дня. Тож питання можуть виникати лише тоді, коли це все займає одну ніч, і незрозуміло про що і до чого. Оце виникають питання. А коли такі речі, ну вони тягнуться, вони в всьому світі тягнуться дуже довго. Пане Сергію, а ви цього року, от на 2018 рік, можете сказати, що, не знаю, можливо, ще якесь буде таке розкриття корумпованих схем? Тому що почався рік досить таки насичено, я маю на увазі, з тих висновків, от, які там роблять, нехай там журналісти і далі. Ну, скоріш за все, ну, я ж, звичайно, не розкриваю ці корупційні схеми, тому я не маю жодного уявлення. Проте, виходячи з логіки передвиборчої кампанії, яка почнеться десь всередині року, десь восени, напевно, нас чекає вилив компромата ближче до зими, там ближче до виборів. І там, звісно, щось буде розкриватися, щось буде показуватися, якісь розслідування будуть з'являтися.
Ну, але ж це насправді ніяк не впливатиме так на хід справ. Ну, це всі будуть розуміти, що це просто передвиборча кампанія. Чи все ж таки будуть там, я не знаю, відкриватися там справи, судові розгляди і так далі? Ну, знову ж таки, відкриватися справи і починати судові розгляди – це одне. Завершувати – це зовсім інші процеси. Тому цілком можливо, що якщо будуть з'являтися певні факти, які певна частина преси буде викидувати, то будуть з'являтися розслідування. Так, будуть відкриватися справи. Проте чекати, що вони будуть завершені вже наступного тижня, навряд чи можна. Я вас зрозуміла. Ну і ще останнє питання, яке я точно встигну задати, тому що знову ж таки ще початок року, і ми багато з ким говоримо про прогнози на 2018 рік, зокрема в економіці, тому що це наша така, напевно, найболючіша тема. Що ви вбачаєте? Є якась там основна проблема, яка, от на вашу думку, є на 2018 рік у сфері економіки? Ну, головна проблема – це відсутність іноземних інвестицій, які мають штовхнути економіку вгору, тому що ми бачимо, що так, цього року економіка зростала, але невисокими темпами. Висока інфляція саме через те, що може там добробут збільшується, але пропозиція не збільшується виробництво. І проблема в тому, що навряд чи яких рішучі реформи будуть робитися в передвиборчий рік. Рішучі реформи, які направлені на залучення інвестицій. А залучення інвестицій – це приватизація, це ринок землі і це якось позбавлення можливості силових органів втиснути на бізнес. Це в першу чергу створення цієї служби фінансових розслідувань, щоб просто забрати можливість, тому що в нас, розумієте, навіть там прем'єр каже, що є два СБУ. Так, є одне СБУ нормальні контрозвідники, а є інше, яке взагалі не можна ніякими словами називати. Оце інше треба прибирати, так само в поліції забирати ці функції, прокуратуру відкидати від бізнесу і так далі, і так далі, і так далі. Проте те, що рік передвиборчий, це створює ризики, що навряд чи щось буде зроблено з цих ключових речей. А стосовно ще одної реально ключової речі, це транш від МВФ. Як ви вважаєте, от як розвиватимуться там події? Ну, напевно, один транш ми отримаємо цього року, знову ж таки, тому що він нам потрібен. Тому що без підтримки МВФ, без того, щоб Україна залишалася в програмі МВФ, от так давайте казати, не транш так важливий, як залишатися в програмі. Тож нам цей один транш потрібен. Напевно, ми у другому кварталі його отримаємо. Я вас зрозуміла. На економічні теми поговорили з економістом Сергієм Фурсою. Це все, що встигаємо сказати за цей ефір. Зараз перервемося, після чого новини, інформаційний випуск новин «Заман». І знову повертаємося у студію і будемо говорити про головне. Не перемикайтеся.